Мої вітання. Настав час для теми дня. З вами у студії працює журналіст Микита Чибар. Останні кілька років в Україні тривають дискусії щодо скасування вихідного у Міжнародний жіночий день. Мовляв, це радянське свято. Чи залишиться 8 березня святом на державному рівні і надалі? Про це будемо сьогодні з'ясовувати. Тож, сьогодні головна тема дня – це 8 березня, свято чи формальність. Мої співбесідниці – це Оксана Ярош, директорка громадської організації «Гендерний центр», доктор політичних наук, та Леся Бондарук, співробітниця Українського інституту національної пам'яті, кандидат історичних наук. Дякую вам, шановні гості, що погодилися сьогодні зустріти і, власне, провести цю дату у нашій студії «Теми дня». І задля довідки озвучую, що ідея цього свята належить одній із засновниць Компартії Німеччини, членові Соціал-демократичної партії Німеччини Кларі Цеткін. У серпні 1910 року понад 100 учасниць із 17 країн вирішили щороку у березні відзначати Міжнародний жіночий день, себто День солідарності жінок у боротьбі за повні політичні, а саме економічні і соціальні права. Маємо одразу результати опитування від експертно-аналітичного центру «Headhunter Україна». Прошу режисерів зараз продемонструвати, і ми, в свою чергу, прокоментуємо. Отож, як бачите, 54% називають, що це свято жіночності, початку весни і краси. 34% вважають, що це додатковий вихідний. 31% – Міжнародний жіночий день називають. 18% – привід привітати колег, друзів, знайомих. 12% – свято, яке символізує боротьбу жінок за свої права. І лише 11% – це пережиток радянських часів. Так це чи ні, ми можемо уже з цієї миті коментувати, пані Оксано, що можете сказати на цю зажаючу картину? Ну, якби я обирала, так, то для мене було б це поєднання двох варіантів відповідей, де Міжнародний жіночий день і боротьба за права жінок. Тобто, ну, скоріше я схилилася до останнього, тому що це... Тобто утотожнювати не зовсім потрібно, так? Ці... Тому що Організація Об'єднаних Націй в 77-му році цей день як Міжнародний день прав жінок. І, власне, там ще інколи формулювання таке «і миру». Тобто, тому саме акцент має бути на прав жінок і миру. Але в тому сенсі, що коректно буде потрішки з кожної відповіді взяти, тому що саме Радянський Союз зробив це вихідним днем, та, там, і від того, що там Сталін в 36-му році проголосив, що вже в нас все питання вирішено, жінки мають повністю рівні права з чоловіками, і нібито нема проблеми, да, і нема жінок, да, тобто і взагалі людей нема, як таких. Тобто це, ну, моя би відповідь таким чином. І те, що ви піднімаєте таку дискусію, дуже гарно, особливо там минулого року так це було бурхливо актуально, це обговорення і такі формулювання. Чи є свято? Так? Чи взагалі є свято? І чи є це свято? Тобто, таке, чи знаєте, є, гра так. слів. Тобто, Каламбур що такий, нам для нас теж треба визначити, чи взагалі це свято, раз, і друге, для кого? Так, це дійсно, це треба дійсно одразу з'ясувати. Які ваші думки, ну, пані Леся? Ну, я теж, якби обирала, то я б вибрала Міжнародний день за боротьби за права жінок. І не обирала б це як свято. І результати голосування оцього показують, що, направду, у свідомості українських громадян дуже живучі є якраз радянські штампи відношення до 8 березня. Тобто те, що радянська тоталітарна система нав'язала відноситися до цього як до вихідного, відноситися до цього як єдиний день, коли можна приділити увагу жінки, і звідти з'явилася фраза «Молчи, жінка, твій день 8 марта», от, що абсолютно принижує права жінки. І це голосування показало реальний стан свідомості нашого суспільства про із відношення до 8 березня. Я б хотіла, щоб до цього дня змінилося ставлення наших громадян, щоб до нього справді ставилися як до Міжнародного дня боротьби за права жінок і говорили в цей день про ті проблеми, які переживають жінки. Але тут є нюанс щодо вихідного дня. Тобто, ви маєте на увазі, говорили про проблеми, тобто, щоб саме от 8 березня особливо порушували питання так, прав жінок? Так, щоб це був основний день, присвячений цим проблемам.
тому що проблеми є, і про них треба говорити не лише 8 березня, а щодня. Але цей день має актуалізувати увагу суспільства на цю проблему. Пані Оксано, знаєте, що ви запозичили досвід за кордону, саме Сполучених Штатів Америки, і навіть тут не те, що підслухали, але запам'ятали, вам зафіксувалася особлива думка представників ООН. Так що у вас в Україні жінки отримують повну вищу освіту, ну а потім залишаються фактично при хатніх справах. Тобто це домашнє господарство, це догляд за дітьми. Ну а як, а коли ж залишається час для себе? Для реалізації. Так, для розвитку, для реалізації. Тобто дійсно, що так склалося, що суспільно-політична роль більше належить в нашій країні чоловікові, а жінкам відводиться більше репродуктивна робота, тобто догляд за домашніми, догляд за дітьми, прибирання по дому. І це дійсно, ну, це складна робота, яка теж невидима, і вона не оплачувана, і вона невдячна, тому що, ну, тобто, вона непомітна, але вона виснажлива. І я тут, власне, хочу сказати, що є професорка американська Мар'ян Рубчак, яка дуже така, хоч не має українського походження, але вона більша українка, можливо, ніж дехто тут в Україні. І вона піднімала питання про те, що от в Німеччині є День коня. Оцей кінь, який паше цілий рік, він один раз на рік, йому приносять зелену травичку, нічого не заставляють робити, і прикрашають квіточками. І от, власне, щось таке відбувається в нас 8 березня. Згадують, що, виявляється, в нас серед українців є ще й українки, в нас є ще жінки, і починають дарувати оце, ну, тобто подарунок роблять і прибуток маркетологам. І я не проти, щоб ми зауважили це, але в тому сенсі, що от Наталка Батракова в Чернівцях, вона таку щорічно робить акцію, вона бере конячку Марту і водить по вулицям Чернівець. І саме, що вона нагружена посудом, домашнім цим вжитком, оту роботу непомітну і возить, показує, тобто, щоб ми все-таки навчилися, да, гідно ставитися до жінок, з повагою. От, власне, про це 8 березня. Цікаво, чи знайома вам ось така, ну, не те, що легенда, ну, от, за словами Віктора Ткаченка, я дослівно його процитую, керівника прес-служби УЕА «Зелений світ». Він зазначив, на думку дослідників, дуже вдало вписується єврейське свято Пурім. Це свято символізує перемогу єврейської діаспори над перським народом. Головною героїною цього свята є Естер, єврейка, яка через свої жіночі принади змусила перського царя знищити перських патріотів, котрі виступали проти євреїв. А славні єврейські бойовики кілька днів із дозволу перського царя різали місцевий люд. Ця історія цілком доступна, викладена у старому заповіті. Така версія походження радянських святкувань ґрунтується на тому, що до складу комуністичних інтернаціоналів та радянського московського уряду входили переважно євреї. І ця перевага інколи становила майже 90%. Тому логічно випливає прив'язка комуністичних свят до єврейських національних традицій, оскільки інші обґрунтування їхнього походження доволі туманні. Чи підтримуєте ви таку думку? Чи все-таки десь це запозичено із байок-казок? Як думаєте? В опонентів завжди будуть аргументи і контраргументи. Да? Тобто, щоб от не варто привертати нібито увагу до проблем прав жінок і їх захисту повноцінного. А будемо придумувати якісь легенди, міфи. Навіть от та ж Клара Цеткін і асоціація, що це про комуністичне чи про соціалістичне. Ну, це теж не зовсім коректно, тому що соціалісти, які фактично в соціал-демократію переросли, та? Тобто частина збились на більшовизм, марксизм і ленінізм, але ж частина продовжили в соціал-демократії, а соціал-демократичні країни – це і Німеччина, і Данія, і Швеція, тобто це трошки інше. Ну, але в нас нема часу заглиблюватися в переважної більшості людей, щоб докопуватися, а що воно. От хвиля, що це свято Пурим, та, як заперечення, що нам не треба свято, ну, свято там, чи Міжнародний день жінок, а нам варто зосередитися на Дню матері.
Або ж, ну, що це комуністичне, і того його треба Ну, більше того, кажуть, що за старим календарем, немов 23 лютого збігається з 8 березня. Що є це, така, як немов версія. Перемога радянської армії. Так. Ну, так. Бачите, тут таке справа. Ми ж не хочемо всім, ну, зробити якусь таку, як теорему чи аксіому математичну, і казати, що всі повинні думати так. Всі повинні думати по-різному, але те, що права жінок, як і права чоловіків, записані в Конституції раз, що Україна як держава взяла на себе багато зобов'язань, і якщо моя думка, то я за такий баланс, знаєте, тобто, що має бути День прав жінок, День прав чоловіків, День матері і День батька. Ну, можна сказати, всім по цукірці, так? Але це от якраз і є той баланс, що бо чоловіки теж правильно мають якісь певні бар'єри для реалізації в якихось інших сферах, а жінки, то тут безліч тем таких страшних, як насильство, як дискримінація в сфері економіки, в зарплатах. Тобто, ну, є багато над чим працювати. Трішки буду апелювати ще до слів вашого колеги, пані Лесю, в рамках декомунізації зі слів голови Українського інституту національної пам'яті Володимира В'ятровича планувалося дати міжнародному дню, жіночому дню, нову назву – День боротьби за права жінок. Як ви гадаєте, до чого би це спонукало? Це відновило б, я скажу, історичну справедливість. Чому? Оксана згадувала, що в 1977 році ООН запровадив такий міжнародний день. І коли Український інститут національної пам'яті запропонував свій проєкт про національні свята, це, по-перше, дуже необхідний законопроєкт, тому що в Конституції записано, що державні і всі свята і вихідні дні у нас мають впорядковуватись законодавством. А закону немає, його просто ніхто не зробив. І у нас усі свята, вихідні, скорботні дні впроваджуються або Верховною Радою, або указом президента, або постановою Кабміну. І тут якраз ми даємо закон, який чітко розмежовує, так, якими мають бути державні свята, традиційні свята, міжнародні свята, скорботні дні. Ну, тобто почали диференціювати трішки свята. Повністю впорядковано календар український. І коли ми на початку пропонували зняти відзначення 8 березня, ми провели громадське слухання всеукраїнського рівня, і лише за один місяць ми отримали 672 пропозиції. Ми переглянули уважно всі пропозиції громадян відношення щодо всіх свят, які є, і визначили, що такі слушні зауваження повернути міжнародні дні в український календар, і це було доповнено. Єдине, що ми стоїмо на позиції, що 8 березня не має бути вихідним днем. Чому? Ось в мене пропозиція щодо українського календаря. До українського календаря були внесені, окрім Міжнародного дня прав жінок 8 березня, наприклад, Всесвітній день землі, так, ми його святкуємо 22 вересня. День захисту дітей 1 червня, 15 травня Міжнародний день сім'ї, 1 жовтня Міжнародний день людей похилого віку, 15 вересня Міжнародний день демократії, 3 грудня – Міжнародний день людей з обмеженими можливостями. Всі ці міжнародні дні були внесені в український календар, але серед цих міжнародних днів сьогодні виглядає так, що лише 8 березня має статус вихідного, що абсолютно не виправдано. Тому що навіть ті люди, які виступають за боротьбу за права жінок, вони в цей день працюють, вони пояснюють, вони зауважують суспільство. І, наприклад, якби в нас не було вихідного в цей день, то я думаю, що навіть на усіх робочих місцях можна було б більше закцентувати увагу суспільства на боротьбі за права жінок, ніж залишити це традиційним днем квітів, тортика, вихідного і відпочинку для чоловіків і жінок. Ну, можливо, як компроміс, нехай в цей день чоловіки працюють, а жінки відпочивають. Ну, добре, тоді? А чому ми тоді забуваємо за міжнародний
Міжнародний день людей похилого віку. Чим ми їх тоді ставимо на другий план? Так? Чому ми тоді права захисту дітей ставимо теж на другий план? Чому Міжнародний день сім'ї в нас тоді теж лишається? Тобто в нас виходить повний дисбаланс, якщо один єдиний міжнародний день є в статусі вихідного. Поставити всіх в рівні позиції. Тобто трішки такий існує парадокс, так? Хочеться, щоб все... Але лишити їх на одному такому рівні, як є. 8 березня святкується як день, жіночий день у 15 країнах світу. У більшості з них він не є вихідним. Він є десь, в меншості, так? От, і переважно він є вихідним у Буркіна-Фасо, Гвінеї, Конго, Росії і так далі. Тобто, не зовсім вихідний, тут нам би пасував. Думки різняться. І ще одне. Вихідний – це завжди державне свято, так? От, власне, 8 березня і історія української державності тут не є пов'язаними глобально, так? Тобто, глобально їх можна пов'язати, а от історично вони не пов'язані. Дякую поки на цьому слові, тому що зараз я хочу запропонувати нам перейти до такого вуличного опитування. Саме наша знімальна група «Теми дня» теж побувала на центральних вулицях Луцька, аби з'ясувати, що думають волинські респонденти з цього приводу. Я нормально відношуся, тому що це теж один із днів, яких треба пошанувати жінок. Можливо, просто його перейменувати. Наприклад? Наприклад, назву дати йому, як День матері у нас є. Якщо чесно, я не знаю, як назвати. Але щоб це було ще один день, присвячений жінкам. Як звичайне жіноче свято. Воно нам потрібне? Жінкам? Повинно ж жінкам якесь свято бути. В першу чергу це для жінки, а чоловікам, якщо жінка довольна, то і чоловік довольний. Я так гадаю. Звичайно, потрібно. Це жіноче свято. Хоч має бути один день для жінок, щоб все було для них, щоб чоловіки подарунки їм там готували. Відпочинок трошки. Готуються, купляють подарунки для жінок, щоб зробити приємним для них цей день. Раз в рік можна. Можна? Да. Чи потрібно? Треба, так. Кожній дівчині, жінці буде приємно, якщо її привітають. Вітаю всіх жінок. Це свято завжди було і хай буде. І так хай воно і останеться. Чудовий, приємний, дарують подарунки. Чому воно потрібне? Щоб дівчата відпочивали, щоб їх чоловіки балували, робили приємності. Можливо, це скасують його тільки в законі, а насправді все одно воно буде існувати. Буде звичайно. Вже як звикли, що 8 березня повинні святкувати. Чекаєте свята? Чекаємо. Що воно вам несе? Як кожна жінка, хороший настрій, це звичайно якісь приємні емоції, там веселий настрій і так далі. Дівчата ж мають щось отримати від чоловіків, щось таке. Їм насамперед це прекрасно, це вражаючі моменти для них. Ось таку ми маємо картину саме в наші дні. Про це ми будемо ще надалі з'ясовувати в нашій передачі. Я б зараз хотів би ще охопити одне питання. Наскільки саме гостро зараз постало питання гендерної рівності? Тому що це, чи не є саме це є вашим предметом дослідження і вивчення, гендерна рівність у суспільстві? Чи стосується, на вашу думку, вона лише жінок? Ні, звісно, тому що гендерна рівність, як записано в нас в законі України, про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. Цьому закону 12 років. Мало обізнані люди, що в нас є закон, де виписано, що гендерна рівність – це рівні права та можливості жінок і чоловіків в усіх сферах суспільства. І тут уже відмінності полягають в тому, що от в політиці це проблема представництва жінок, тому що жінок в Україні 53%. І отож вони не мають потужного голосу захисту своїх прав, в тому числі на рівні прийняття рішень, особливо там в Верховній Раді, наприклад, у нас тільки 12% і 88% чоловіків. І ця тенденція, вона є такою ж подібною, крім сільських селищних рад, тому що там паритет
Тобто, де знають, що це конкретна жінка, що вона господиня, що вона дає раду собі і, значить, громаді, то там довіра до жінок на посадах владних гарна. А ви трішки відстежували гендерний моніторинг, от саме на перших виборах до об'єднаних територіальних громад, які сталося 19 жовтня 2017 року. Бо маємо цифри, що представники громадянської мережі «Опори» з'ясували, що до перших виборів у 19 ОТГ Волині територіальні виборчі комісії зареєстрували у кандидата 1262 чоловіка і 890 жінок. Що скажете про такі цифри? Ну, ОТГ, ми прослідкували таку тенденцію. Ми робили зріз по 12 областям, бо це ж треба ресурси, і це робила громадська організація «Жіночий консорціум», бо наша організація «Гендерний центр» входить в мережу національну «Жіночий консорціум України». І ми це могли зробити в 12 областях, простежити вибори, які почалися в ОТГ з 15 по 17 року, більше фокусувалися на жовтневих 17-го. Що виявили? Що кількість кандидаток є 43%, але представництво вже знижене порівняно із місцевими виборами 2015 року. Тобто це ще не можна сказати по всім, да? Якщо відбудеться, створяться всі ОТГ, ми тоді можемо коректно порівнювати. Але вже є тенденція, що жінок меншає на виборах ОТГ, і по кандидуванню, і по представництву, тому що ОТГ – це вже є ресурси. Тобто, коли умовно громада до того, як стала ОТГ, оперувала 2 мільйонами, а зараз 22 мільйонами, от позавчора мені вже в Чернігівській області розповідали, і треба дати цим раду грошам. Та? І куди давати раду, то чоловіки активно включилися в цей процес тобто і підвищився там, рівень конкуренції. Суми? Так. Ага. От оце теж, от, знаєте, що приходять гроші, більше можливостей, і для жінок це стало конкурентне середовище. Хоча в нас навіть ради були такі сільські, що там і вся жіноча рада по складу, і в Волинській області така є, і очолює жінка. Ну, це ж теж ненормально. Де чоловіки? Правильно? На рівні прийняття рішень. Так що оці ОТГ – це прекрасний процес в плані того, що ми розосереджуємо державну владу на місця, але це теж виклик новий, над яким треба і варто думати. Так, тоді це в мене буде зараз звернення до обох наших гостей. Я сам хотів би ще закцентувати увагу на розвитку громадських організацій, саме в нашій області, тому що я знаю, що теж це питання доволі так зараз вивчається ретельно. Чи взагалі, будемо так говорити, чи є цей розвиток? Так, не просто про самоявище, а чи є цей розвиток і чи він невпинно зараз зростає? Прошу. Ну, я думаю, що він є, тому що ми в суспільстві щоразу більше чуємо, так, про боротьбу з насильством в сім'ї. Дуже гарно працює з гендерний центр, який справді присутній у всіх знакових подіях в Україні. Але воно є, але його дуже мало і його ще потрібно. Тому що, на жаль, навіть до гендерних питаннях, от я є прихильницею цього руху, але постійно чоловіки ставляться скептично і не проминають нагоди про це заявити. Тобто нам потрібно працювати із освіченістю населення, що це не є утискання прав чоловіків чи проти чоловіків, що навпаки, це є зрівняння прав можливостей. І от саме про гендер, як про рівність прав можливостей, найменше в суспільстві, на жаль, знають. Тобто про це знають порівняно з попередніми, так, 12 роками була гірша ситуація, зараз воно йде вперед, але мені здається, що воно йде вперед значно меншими кроками, ніж це в інших країнах. І громадським організаціям є багато над чим працювати і є де рости. Так, ну в такому випадку треба навіть говорити про гендерну квоту у парламенті, тому що десь парламент теж є таким флагманом суспільства. Так, це висуванці, які були обрані громадами. От, то гендерна квота, вона наскільки належно дотримується?
Гендерна квота у нас вперше була введена на місцевих виборах, де всі списки мали бути 30% не менше однієї статі. Тобто це гендерна квота – це не для жінок, а для балансу, щоб не менше однієї статі в списку було як 30%. І тут такий момент, що трішки в законі про політичні партії теж є про гендерне квотування, в тому сенсі, що політичні партії мають в парламент висувати теж гендерно збалансовані списки, не тільки або чоловіки, або жінок, хоча в нас такого не було ніколи, то зараз в виборчому кодексі, в проєкті виборчого кодексу України, там 40% закладено. Так що ця гендерна квота – це тимчасовий спеціальний захід для зміни цієї ситуації, що жінок менше там, чи чоловіків більше. Все-таки в нас є і жінки, і чоловіки в Україні, отже, вони мають теж якісь певні специфічні інтереси, досвід і мають бути представлені в парламент, тобто гендерна квота таким чином прискорюється. Маємо менше хвилини. От на завершення, от крайнє запитання, от ваше бачення, от як саме жінки можуть підвищити своє значення у суспільно-політичному житті країни? Прошу. Почати з себе раз. Так. Найти однодумців, важливо включати і залучати чоловіків до цього. Того, що ну, поки ти не зробиш партнерство міні, максі, на рівні країни нічого не буде. І в нас ми будемо цим займатися, ви почуєте про це. Тобто я за те, щоб досягти гармонії, не утискаючи, не дискримінуючи жодної стать, бо Україна втрачає, якщо вона втрачає потенціал, досвід, таланти однієї частини населення, саме жінок і найбільшої. Я вважаю, що це дуже велика втрата, в нас не можна втрачати таким чином ресурси. Пані Лесю? Мені здається, жінки повинні бути сміливішими у відстоюванні своїх прав і сміливішими настільки, щоб змогти заперечити священнику. Тому що у нас, на жаль, священники не хочуть розуміти гендерних питань і абсолютно виступають в більшості проти цього. Жінки, які завжди більш уважніші до слів священнослужителів, не наважуються заперечити хоча б вдома. І священники, і жінки розуміють цю правду, як вона є. Хотілося б, щоб наші жінки були в цьому сміливіші. З вашого дозволу я таки долучуся до нашого чільної теми і скажу, що привітаю вас з 8 березня і головне побажаю, щоб ви почувалися потрібними не лише саме цієї урочистої дати. І нагадаю нашим глядачам, що ви дивилися тему дня. Сьогодні ми говорили про 8 березня, свято чи формальність упродовж крайніх 26 хвилин. Мене звати Микита Чибар, будьте з нами, дякую за увагу.